Поетичний марафон «Єднаймося в мові» розпочався о 13-й годині. Туристка з Рівненщини Анна Панікар приїхала до Ужгорода на вихідні. Дівчина почула, як зі сцени декламують вірші українською, і також вирішила долучитись. Приїхали на екскурсію, побачили, що тут таке дійство. Дівчата мені сказали, зареєстрували, але так як ми трошки спішимо, бо в нас трошки обмеження в часі, то ми попитали, чи можна швидше. Нас попросили, перепросили і швидко згадали і повторили, і вийшли. Я розказувала вірш Ліни Костенко «Життя, ідея і все без коректур». Він такий, знаєте, дуже близький якраз для нас, що зараз ми підлітки, і наше життя, знаєте, так швидко плине. І такий вірш, знаєте, дуже-дуже близькі до душі. Учениця першого класу Ужгородської класичної гімназії Єва Магда вірш разом із мамою підготувала за день. Ще захотілося виділитись, розповісти вірш. Що зараз за вірш ти розказувала? Ігор Калинець «Мова». Вона означає для мене, що моя мова найкраща. І нічого більше в світі немає, а тільки є моя мова і все. Чи є мода краща, як український одяг? А як нарядились, стали найгарніші, Кобзар розгорнули, там Шевченка вірші. Наша мова найкраща, що може для когось вона, може вона комусь і не подобається, але для нас вона найкраща. Я люблю вчити вірші і розповідати їх. Учасники, які попередньо зареєструвались, знали, коли їм час на сцену. От як учениця 9 класу Ужгородської школи номер 3 Софія Куторга. Я подумала, це буде цікавий досвід, щоб виступати перед багатьма людьми. Я буду розповідати вірш «Гейнові Колумби Магеллани» Василя Симоненка. Це твір про пошуки чогось нового. Я подумала, це буде доречно. Готувала його десь півтижня. Мені подобається українська поезія, я хотіла представити її комусь також. Умови участі у марафоні надзвичайно прості. Всі бажаючі, всі охочі виходять на нашу відкриту локацію і читають найулюбленіші свою поезію або уривки з якоїсь прози українських поетів і прозаїків-письменників. У поетичному марафоні, який тривав 2 години, за словами Ганни Дрогальчук, взяли участь понад 70 людей. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному. І без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.